Черкаси на порозі інсулінової кризи. Коштів для купівлі препарату вистачить лише до кінця листопада. Щоб закрити рік, не вистачає 2 мільйонів гривень, та виділяти їх місцеві депутати не поспішають. Що доведеться діабетикам самотужки шукати гроші на свій порятунок, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Діагноз Світлані поставили ще 20 років тому. Відтоді вона живе за суворим графіком. Дієта, погодинний замір цукру та 4-разова ін'єкція інсуліну. Без препарату просто не виживе. По таким критеріям і стараємося підтримувати. Жити хочеться. Тому потрібно дуже строго соблюдати всі правила. Сьогодні Світлана прийшла до поліклініки по черговий рецепт на інсулін. Таких, як вона, щотижня до ендокринолога Тетяни Глись звертається майже 400. Лікар ретельно перевіряє аналізи кожного, аби чітко визначити дозування інсуліну. Тобі сказали, які в тебе сахари повинні бути? Не більше 7. В тебе 10. Це багато. Інсуліном хворих забезпечує держава. Система повністю автоматизована. Лікар вносить у базу ім'я пацієнта, його показники цукру, а далі програма відправляє рецепт в аптеку, з якою поліклініка уклала угоду. Але державної субвенції не вистачає, аби покрити потребу міста в інсуліні. Цьогоріч черкаси отримали трохи більше 9 мільйонів гривень. Мій дід і 182-го не відпускають. Подзвонили, що кошти не перечисляють. Аптека внизу, 200-ї аптеки, то ще сьогодні вони і вчора відпускали, і сьогодні вони ще відпускають. З аптеками розраховується міський департамент охорони здоров'я. Фармацевти вже звикли, що державні кошти надходять із запізненням. Тож, аби не було проблем із інсуліном, препарати зазвичай закуповують за власні гроші, а потім чекають розрахунку. Але запасів до кінця листопада не вистачить. Ну, какой-то запас есть, да. Но то, что в запасе вот стоит большое количество, это то, что оно меньше всего выписывается, получается. А то, чего понемножку, то это самые ходовые позиции. Аби забезпечити потребу в інсуліні, до кінця року черкасам не вистачає 2 мільйони гривень. Дефіцит державної субвенції у міському департаменті охорони здоров'я прогнозували ще в січні-лютому. З проханням про додаткове фінансування чиновники неодноразово звертались і в МОЗ, і в Кабмін. Але безрезультатно. На жаль, від усіх вище зазначених рівнів влади ми отримали відповідь про те, що додаткової субвенції не передбачається. Ми підготували міську бюджетну програму, щоб забезпечити цих пацієнтів. Місто може виділити 2 мільйони, лише за умови, якщо депутати внесуть відповідні зміни до місцевого бюджету. Але збиратися на сесію вони поки не поспішають. Якщо найближчим часом це рішення не ухвалять, уже в грудні 2000 черкаських діабетиків доведеться купувати інсулін власним коштом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.